Виставку «Дідух Різдвяний дух» відкрили в Українському домі «Перемога». Усе – праця і талант вихованців Тернопільського обласного еколого-натуралістичного центру в рамках міського конкурсу «Різдвяне диво». Бачили експозицію Марія Котенко. Різдвяні атрибути дідухи є символами урожаю та багатства. На виставці цього року можна побачити дідухи у формі тризуба, сільського двору, оригінальну композицію з Україною в серці. Загалом більше 100 робіт. Ми можемо побачити, що спідничка зроблена з вівса, так? А саме побачимо, що всередині ще вмонтована карта. Карта теж зроблена нашої єдиної України. І сам цей дідух оплетений із такою цікавою технологією. Це спочатку плететься стрічка, така в вигляді косички, і потім вони акуратно її сплітали. Починали вони цей свій дідух робити, ясно, що завчасно, хоча дідухи починають плести вже із січня місяця до Різдва. Це теж є своя одна із традицій. Ну, це досить цікавий, гарний виріб, і саме головне, що ми бачимо, що у голову, будемо так говорити, що цього дідуха, верхню частину, ми, якщо ви побачите близько, це вона теж оформлення в різні технології, зроблені із соломи квіти. Майже ювелірною роботою вражають соломі Ні павуки – символи родоводу. Якщо звернути увагу на ромби павука, то можна побачити, що початок – це, умовно кажучи, дід. Потім його сини, які далі створюють свої родини. Отак, починаючи від предків і до сучасності, сім'я утворює такого павука. Він може бути невеликим, якщо сім'я ще молода. І збільшується з появою дітей, внуків та правнуків. Павуки виготовляють в дитячому парку «Лісова пісня» – це козова. І ви бачите, це павуки надзвичайно цікаві, красиві. Но вони не тільки цікаві, красиві у такому художньому плані, але це свого роду родовід, родовід сім'ї. Тому кожному, в кожній родині, мабуть, було б дуже цікаво, якщо б поряд із дідухом був і цей павук, який показує родовідні зв'язки у сім'ї. Дід, бабуся, прадідусь і діти, внуки, які показують на, тобто, об'єднані у цьому виробі. Помилуватися розмаїтими виробами вихованців еколого-натуралістичного центру можна буде до 20 січня. Цьогорічна виставка особлива тим, що дуже багато цікавинок саме з мистецького плану. Ви бачите, дуже багато української тематики, ви дуже цікаві рішення, поєднання наших тих подій, які пов'язані із війною, і, ну, будемо говорити, і мир, і війна переплелись саме в цих експонатах. От. Але саме головне, що ми тут бачимо дуже багато україністики, тобто наших символів українських. От. І це є дуже добре, тому що для нас стало вже сьогодні звично, що нас раніше розрізняли по вишиванкам, так? А зараз всі знають, що таке гімн, що таке герб. І Україна дійсно стала патріотичною тою державою. І гадаю, що не тільки для західних регіонів, а для тих численних туристів зі Сходу, які, до речі, в Різдвяні свята до нас приїздять. Свої враження від виставки відвідувачі залишають у спеціальній книзі відгуків.